По вулиці Леніна біля заправочної станції у дорожньо-транспортну пригоду потрапили одразу три автомобілі. Зі слів очевидців, нашкодив «Форд», який хотів перетнути проїжджу частину і потрапити на вулицю Чехова. Здійснюючи маневр, він зіткнувся із «Сімкою», що їхало напрямку центру. Від удару її розвернуло і відкинуло на зустрічну смугу, де відбулося ще одне зіткнення, теж із ВАЗ-2107. Водій та пасажири двох легковиків не постраждали, а от «Форд» з місця пригоди втік.